Розділ п'ятий. Ворота були зачинені, і хвіртка на клямці. Гордій зрозумів, що тітка після обіду погнала знову пасти корови, і в дворі немає нікого. Від цього явища йому здався день незвичайно тихий і широкий своєю пусткою. Але в якій сонце не могло. Потовпитися, бувши надміру великим, воно набирало величезних зусиль, аби розгорнутися на весь розмах своєї потуги, і здавалося, воно почувало себе серед літнього дня так, як спітнілий розпарений господар у маленькій коморі, увійшовши туди з поля, дістати збодні сала. Коли Гордій підійшов до криниці, у якої на цямринах стояло повне відро води. Та побачив під нею захекану чорну курку, що, одвернувши до тину черева, дивилася на парубка, але коли він вихлюпнув з відра утоплену осу, аби вмитися, то курка зірвалася і, куткудакаючи, полетіла в садок. Після цього тиша в дворі не порушилася, а ніби аж млосно взялася від напруги затримати ще глибший супокій. І хатні двері, що виставлялися якраз проти сонця, дихнули на гордія такою духотою, аж живиця потекла з сучків. І він з величезним полегшенням нагнувся до відра і, побачив набряклий правий кінець губи, і кров, засохлу в куточку вуст, ще й трохи розмазану по щоці. Він, важко зітхнувши, Сплюнув набік і став умиватися і мити ноги, зливаючи воду у праву долоню. Але обідати в хату не пішов, а поставивши порожнє відро на цямрини, попростував у клуню і хотів лізти на сіно і наткнувся безтямно на стіну. І, вгледівши драбину з лівого боку, промимрив, здається, Кутіше від тієї Попової. І на сіні, в себе на постелі ниць, спустив праву руку вниз і завмер. Табо неначе сповнився страшної ваги, може, такої, як найбільша скеля, над Тясмином, бо сіно під ним дуже вдавилося донизу. Якби отак збоку хтось побачив то конче сказав би, що хлопець так лежатиме й тоді, коли грім переб'є враз обапили в тину, порозкидавши із страшним тріском та луском по всім дворі шматки дощок з іржавими цвяхами. І чути було, як пригнала тітка з пасовища корови, як гуркотіла корба над криницею з порожнім відром униз, і як здавлено стогнала з повним угору. Чути було, як тітка видоїла корови, і як цідила молоко на призьби, і як поралася останнім клопотом у господарстві, і як із сіней гукнула двічі «Гордію, йди вечеряти! Але він тільки на другий заклик заворушився, підвів голову і тією рукою, що була спущена, поправив на голові чуб, і потім знову прибрав. Ту вистать у лежанні, яка вже була, і тепер найзручніше відповідала влежаному місцю. Він знов спустив праву руку сіна вниз і рівно, але, мабуть, неспокійно, задихав. І зайшло сонце, і вечір повільно переходив у літню ніч, в очинену браму знов засвітив місяць. І знов смуга місячного світла в клуні, нижче крокви по стіні, непомітно пересувалася, ніби шукаючи коси, І знов підступила тривога з яру до клуні, та ще й тією стежкою, якою вона приходила до гордія першу ніч і скаламутила настрій, піднявши уяву назавжди неспокійні верхів'я юнацької душі. Першим возвісником неспокою був Сич. Він прилетів непомітно і, сівши на відчиненій брамі, став кукувалкати. Гордій підвівся і гучно ляснув долонями, аби злякати непроханого гостя. Але нічна приблуда не зважала й кукувалкала далі. Тоді парубок сплигнув за жареду і пішов швидко до порога. Сич знявся і полетів через яр. Чи до попа, чи, може, на дзвіницю. Місячне світло блискотіло на його крилах, доки не зник. І знов під місяцем біліли стіни попового дому і біліла церква, і знов великий місяць на незвичайно тендітній високості держався такою легкістю, яка може бути тільки вимріяна молоденьким самотнім серцем. Еге ж. Місяць був прив'язаний до Христа тонесенькою павутиною, яку, спускаючися з нього на церкву, протяг нічний павук, щоб не полетів він в чорну немірність ночі, легесенькою, мов гаряче повітря, золотою бульбашкою, і якби прохолода Тясмину стала виступати, місяць би від неї похилився на своїй прив'язі, з надсонного села ще далі в світ. З правого боку далеко внизу блищали між вербами Тясмин і скелі, а на лугах біліли купи туману. Ниби поотстававши і отпливши від мовчазних хатніх стін, не чути було ні співу села, ні дівочого, ні парубочого, ні крику водяного бугая За очеретів понад річкою, ні зозулі, ні солов'я. Ні свисту від лету зляканої десь дикої качки, і тільки над усім, над церквою, хатами, тополями, вербами, садками, лугами і над річкою пишно двихтіла зачарована місячна тиша. І заговорив гордій, простягаючи руки до попової хати через яр. Виправдуючи тим ту світову правду, що всяке молоде лихо любить зафарбовуватися у найтемніші кольори нашого світу. Він говорив Варко, прийди. Я самотній, я не чув цього літа ні зозулі, ні солов'я, і моє серце має кривду до когось великого. На якого немає ні суду, ні справи, бо я в місті вчився, і всякі тригонометрії та педагогії заглушили перші голоси весни. Хіба ж у цій страшній кривді? Винні ті люди, які мене віддали вчитися? Ні, винен той, хто сполучив науку таких юнаків, як я. З відняттям у них найкращих часів життя. Прийди, я знаю, що ти могутніша від мого великого кривдника. Звуки твого голосу заставляють зашуміти мою душу всіма переливами пісень, всіх пташок з усіх садків весінньої України. Прийди, хоч ти мене і вдарила. І боялася вже їхати зі мною до села, та я знаю, що ти мені не ворог, бо ти ж чекала мене коло царини, аби тебе бачили в дворі на бриччі у таким вигляді, що говорить глядачеві про незмінність звичайного і привичного. Цим своїм вчинком ти мені показала, що відчуваєш і виправдовуєш мою поведінку. Яка вийшла не з лихої волі, а з мого юнацького нерозуму і темного недосвіду. Варко, ти кличеш мене на завтра, на дванадцяту годину. Мабуть, хочеш мені зробити якусь потрібну несподіванку, з якої може вийти непотрібна прикрість, бо ти ж хочеш вже навіки відгородити мене від себе своїм подружжям. І ставши біля відчиненої брами навколішки і вхопивши руку в руку, так як це роблять молоді артисти, вишукуючи чогось разючого для своїх вистатей під час драматичних монологів, благав: Прийди, я тобі нічого не робитиму по своїй волі, я тільки все те зроблю, чого ти забажаєш. Схочеш. Я тебе положу на ожереді, а схочеш, то зараз же негайно тут положу під ожередом. І цілувати не буду тебе, а тільки придавлю свої губи до твоїх теплих губ, так, щоб вони трохи розійшлися, і твої зуби аби торкнулися моїх зубів. І тривожні ніздрі твого носа, напружені і схвильовані, тим, що має статися. Аби дихнули гаряче мені в щоку, бо я ж народився тільки для тебе. Бо я ж із маличку аж до сьогоднішнього вечора ждав і жду тільки тебе, тільки тебе, прийди. І завтра піду до панотця не о дванадцятій годині і не сам, а підемо вранці вдвох, і не через яр, а підемо селом, тримаючися за руки. Зв'язані найбільшим людським чуттям, любов'ю. Так як ото на одній картині у Рєпіна змальовано студента і студентку, які йдуть радісно через бурхливий життєвий водоспад. Прийдемо і я скажу варка моя дружина, поможіте одержати школу, і ми будемо працювати до віку для свого рідного українського народу. І саме в цей момент напевно, хоч нічний жука, хоч кажан, летячи, наткнувся на застромлену косу, бо вона дзенькнула, а їй, неначе у відповідь, закокувавкав Січ. Гордій ясно чув, що з того хреста, що на дзвіниці, і в його уяві промайнуло, як звістовник усяких лих крилом ударився об хрест на церкві, і від цього. Перервалася та павутина, яка припинала місяць до Христа, і стала скручуватися, неначе струна, луснувши на скрипці, і все більшим і більшим жужмом підкочувалася до місяця і, нарешті, під ним зачорніла чорною плямою. А здалека око приймало її, як невеличку хмарку, на якій поволі піднімався місяць, над церквою у небесну височінь. Асич, не перестаючи, з містичним смутком голосив над селом Кукував, кукував. як ото малі діти, пекучого дня на шляху, назгортавши пелюги, б'ють по гарячій купці дубцями, і вона, розлітаючися на всі боки, залишає від ударів посередині чистий твердий ґрунт землі, неначе продутий вітром. Так від кожного сичевого крику тумани, освітлені місяцем, здригалися і відпливали на далекі країнічного обрію, а з ними разом хати, клуні, гурти верб, гаї, байраки і могили. І в центрі того кола, що від такого явища утворювалося, залишалася єдина церква. але не та, що всі селяни знають, інша з одним тільки дзвоном, до якого не було причеплено жодної мотузки, аби дзвонити. І немає ніде ні східців, ні драбини, ні дірки добратися до дзвона. І гордій аж сюди почув, як з другої бані упало вікно на дах, і як побите скло. Зеленькаючи, посунулося по покрівлі до країв, позагинаних для дощової води, і над розбитим вікном він побачив, як забіліла дівчина у білій довгій сорочці, і боса з розпущеним волоссям. Та сама, що влазила у попів вивід. Вона стояла на повний зріст в утвореній дірці. І, держачися руками за бокові лутки, засміялася до нього. І схопився хлопець з колін і, витираючи холодний піт на чолі, промовив Ху, яка страшна мара. І мерщій, зачинивши браму, прожогом вилетів по драбині на сіно і, впавши під кожух, став дивитися з під нього. На щілини в брамі, які світилися довгими смугами, а півень тим часом з горища Тітчиної хати статечно закокурікав, роблячи рівні перерви мовчання. Йому відповідали півні з усіх кутків тернівки, з Трандахирівки із Хрокалівки, і, і неначе здавлена луна їм всім з далекої нетягайлівки. Гордій нарешті заплющив очі і заснув міцним передранковим сном, на який здатні, тільки молоді та втомлені надзвичайним хвилюванням парубки.